Біля театру в очікуванні зібрались маленькі глядачі. Привітати їх вийшли казкові персонажі. Перший фестивальний день розпочинає театр з Маріуполя з виставою «Маленький принц» Антуана де Санта-Екзюпері. Ну что ты здесь делаешь, малыш? Пожалуйста, нарисуй барашка. Ну я не умею рисовать. Все равно, нарисуй барашка. У Маріупольському театрі «Ляльок» виставу «Маленький принц» поставили у 2010 році. Судьба у нашого спільного. Доля у нашої вистави «Маленький принц» дуже така важка, скажімо так, тому що він навіть побував у вогні, коли горів театр, але ми його відновили, бо він наш найулюбленіший, ми його дуже любимо. Маріупольський театр «Ляльок» та театральна школа, яка працює при ньому, не припинили свою роботу, коли почалась війна на сході України. Ми в дуже такому великому напруженні. Треба сказати, що не один день з моменту початку війни. Ми в дуже такому великому напруженні. Треба сказати, що не один день з моменту початку війни. Ось уже 4 роки поспіль. Ми чуємо ці постріли, цю канонаду. Кожен день починаємо зведення. Кожен день когось ховаємо. Це, звичайно ж, позначається на наш емоційний стан. І природньо буває так, що не до веселощів. Просто не до веселі. Участь у виставі бере 16-річний актор театру Микита Марченко. Займатися в театральній студії почав в 11 років. Каже, так захотіла бабуся. В майбутньому хлопець мріє стати актором драми. Там були знайомі бабусі. Там були знайомі бабусі. Вона дуже хотіла, щоб її онук теж став актором. Мене довго вмовляли. Я не хотів, я дуже боявся. І потім прийшов і просто мені захотілося там залишитися. Це було настільки тепло, настільки гостинно. І настільки мені сподобалось заняття акторської майстерності, хореографії. Та я просто закохався в студію і залишився там. Примушує задуматись над нашим життям, подумати, якими ми буваємо, якими ми будемо, що з нами може трапитись, якщо ми зробимо хибний крок. Дуже емоційний спектакль. Актори дуже нервують перед цим спектаклем, тому що потрібно показати всі емоції, потрібно видати той заряд енергії глядачеві, якого вони потребують. Моя вина, що ти цього не знав? Та й ти не важна. У другому регіональному фестивалі «Кришталева лялька» участь братимуть театри з 5 областей України. Це завжди радість, це завжди посмішки, це завжди зустріч друзів, тому що лялькове братство, воно особливе. Це своя країна. Ми дуже дружимо, ми не звертаємо уваги, нема на кордони, не на політику. У нас своя країна, лялькова. Організатори фестивалю кажуть, з кожним роком мапа театрів «Ляльок» заповнюється, а до 30-річчя незалежності України планують заповнити її повністю та перейти до карти світу. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.